будете жити по всім там контейнерам? Сьогодні підприємці ринка «Шанс» міста Луцьку зібралися для того, щоб їм продовжили термін договору на оренду землі, де знаходяться їхні, мається від торгові приміщення. От. І ця вже сесія відкладалася 4-5-6 раз з березня місяця. Ринок цей знаходився без договору з міською радою. От. І люди вимагали, щоб хоча б на 3 роки мінімум був продовжений договір цей. От. Сесія знову різними путями проголосували, що тільки всього на рік. І люди цим теж не задоволені, тому що є, як говориться, ми всі в підвішеному застоянні, бо непонятно, такий рік – це поняття розтяжиме. От. Краще би було, щоб депутатів вибирали раз на рік. Причина, ми думаємо, що видно, що хтось з якихось партій чи з яких сил заінтересований. Ну, цією землею. Далі будемо вимагати, йдемо до земельної комісії, будемо розмовляти з головою земельної комісії, вносити зміни і повторно виносити це питання на сесію.